Гімнастка Лариса Латиніна має найбільше олімпійських нагород серед жінок: 14 перемог на Олімпійських іграх і 9 золотих медалей. Павло Рєзвий на звичайному човні за 61 добу перетнув Атлантичний океан. До речі, йому тоді було 65 років, але рекорд не лише за вік, але й за швидкість. Сергій Найдич без перерви рухався на відсерфі 71 годину 30 хвилин. А Микола Куценко пройшов 42 кілометри жонглюючим м'ячем. Українці провели найпотужніший музичний телемарафон національної пісні 110 годин української музики у прямому ефірі без перерви на рекламу. Найдовше безперервне читання поетичних творів теж в Україні. Упродовж 19 діб студенти та викладачі Національного університету Острозька академія читали Кобзар Шевченка. Українська мрія Ан 225 найбільший та найпотужніший у світі транспортний літак. Він зібрав 240 світових рекордів.